Програма «Давайте перевіримо. Правда чи фейк?» Шукаємо та перевіряємо всі чотири. Вітання усім слухачам 106.6 FM. Мене звуть Діана Пожар, і сьогодні знову розбиратимемо новини на тих ресурсах, які ви часто використовуєте. Нагадаю, у нашому соціально-пізнавальному проєкті «Давайте перевіримо» ми шукаємо фейки та пропаганди. Щовипуску аналізуємо 5 новин. І ось перша. Екс-радник голови Пентагону Дуглас МакГрегор в інтерв'ю YouTube-каналу Freedom заявив: «Україна втратила 90% західної зброї і техніки. У них немає протиповітряної оборони. Вони не можуть зупинити російські ракети. Росіяни ж бачать усі їхні дії. Тому Україна не скоро буде готова до контрнаступу». Що кажуть чернівчани? Правда це чи фейк? Давайте послухаємо. Звичайно, це неправда. Це також просто інфопривід, щоб привернути увагу читачів. Плюс це є недостовірне джерело, вони справляються на якесь інше джерело, тому це фейк. Якийсь американський військовий сказав, що Росія перемагає і взагалі нам нічого не кажуть. Ну, я думаю, що це фейк. Також поділилася цією новиною у соціальних мережах Сі4. Відтак, 24% дописувачів вважають, що ця новина правда, а 76% – що це фейк. Тож, давайте розбиратися. Отож, такі слова екс-радник голови Пентагону Дуглас МакГрегор казав, але це брехня. Так, ви не помилилися. Це той ж колишній радник міністра оборони США, який заявляв, що українських солдатів не лікують, а залишають помирати від ран на полі бою. Так, це він шантажував ядерною зброєю. Тому будьте обачні, адже він продовжує маніпулювати. Давайте обирати обачно, кого закордонних експертів ми слухаємо. Ідемо далі. Американський сайт News Wars із посиланням на відео акаунту True News у Twitter написав: «Вибухове відкриття. Західні ЗМІ брехали нам про конфлікти в Україні. Росіяни фактично перемагають, а їхні підводні сили активніші, ніж будь-коли раніше. Все це за словами американського генерала». Правда чи фейк? Що думають чернівчани? Стосовно сайту News Wars і відео, яке вони опублікували, думаю, що це фейк. Я не знаю, я не впевнена, що це правда. Друга новина, не знаю, воно якось дуже було перебільшено. Я думаю, що це фейк, тому що, типу, сам сайт взагалі якийсь незрозумілий. У соцмережах ситуація така. 9% вважають, що це правда, а ось 91% – що це брехня. Давайте розбиратися. Отож, я знайшла цей допис у Твіттері і генерала армії США Крістофера Каволі, на якого вони посилаються. У дописі вони підкріпили відео, де ніби військовий озвучив таку фразу. Однак насправді американський генерал такого не говорив. Ця новина – це фейк. Не дайте себе обманути. Продовжуємо. Українців закликають писати листи підтримки кримським політв'язням. Така новина шириться в Інстаграмі. Правда чи фейк? Що думають буковинці? Думаю, це фейк. Ніхто не буде писати політв'язням та ще з Криму, тому це фейк. Про листи політв'язням це теж щось незрозуміле, чому їх мають писати прості люди. І хто це закликає, незрозуміло. Тому я думаю, що це фейк. Думаю, що це фейк. Чесно, не знаю, як правильно відреагувати на цю новину, тому я не вважаю цю інформацію достовірною. У соцмережах дописувачі Сі4 думають, що ця новина – це правда. За такий варіант відповіді проголосували 63% опитаних, а 37% вважають, що це фейк. А як насправді? Давайте розбиратися. Отож, ця новина – це правда. Кожен з нас справді може долучитися до цієї ініціативи. Переконалася у цьому, бо знайшла цю новину в офіційному джерелі – представниці президента в Автономній Республіці Крим. Велика кількість листів – це не лише підтримка, а й меседж для адміністрації в'язниць про те, що людині не можна заподіяти шкоди, бо про це одразу стане відомо загалу, кажуть організатори ініціативи. Тому новина – правда. Долучайтеся і ви до такої ініціативи. А ми продовжуємо.
У Фейсбуці шириться посилання на сайт Всеукраїнського народного віче, ініціативна група якого збирає підписи за декларацію захисту українського народу. У мережі також поширюють відео засідання цього віче, де нібито були присутні 459 громадян України з 35 країн. Учасники повідомляють, що їм вдалося розробити у рамках Конституції України декларацію, згідно з якою український народ матиме можливість зняти президента Зеленського і сформувати єдине легітимне представництво українського народу. Правда чи фейк? Традиційно спершу слухаємо думки буковинців, яких ми розпитали на вулицях Чернівців. Я не знаю на рахунок достовірності цієї інформації. Взагалі посилання у Фейсбуці. Не дуже довіряю у Фейсбуці, який збирається український народний віче, ну, звучить як фейк. У соцмережах позиція дописувачів всі чотири така. 53% вважають, що це правда, а 47% – що це брехня. Давайте розбиратися. Отож, такий сайт існує і підписи там збирають. Втім, є декілька «але». Як виявили фахівці платформи «По той бік новин», YouTube-канал, де розмістили відеозасідання, поширює дещо своєрідний контент. Вони транслюють активну антиукраїнську пропаганду, фейки про НАТО, протести в Грузії, дискредитують Збройні сили України, а події в Україні там нерідко коментує Микола Азаров. Отож, сайт створено спеціально під збір підписів. За дизайном він схожий на держпортал «Дія», але ініціювали його втікачі з України, звинувачені у державній зраді. Нині більшість з них перебувають у Росії, звідки і поширюють ворожі наративи. Тож будьте обачними, а ми продовжуємо. Це мова ворога. Поляків дратує російська серед біженців з України. Новини із такими заголовками з'явилися на сторінках закордонних і навіть деяких українських ЗМІ. Правда чи фейк, що кажуть чернівчани? Давайте послухаємо. Виходить так, що вони допомагають людям, які говорять російською, рятуватись від нападу Росії і поводяться так погано в Польщі. От. Тому думаю, що це не прям російська мова, а в загальному дії людей. Якщо чесно, мене саму дратує російська мова в суспільстві, тому... Але на рахунок достовірності інформації, можливо, що ця інформація є достовірною. У соцмережах дописувачі «Сі4» думають, що ця новина – фейк. За такий варіант відповіді проголосували 68% опитаних, а 32% вважають, що це правда. А як насправді? Давайте розбиратися. Отож, ця новина – це дезінформація російської пропаганди. Речпосполіта справді опублікувала результати дослідження Варшавського університету та економіко-гуманітарного університету. Однак там навіть в описі зазначили, що опитали поляки від 16 до 65 років, які живуть у прикордонній зоні з Білоруссю. Насправді ж в оригіналі статті чітко вказано. Результати наших опитувань громадської думки показують, що позитивне ставлення поляків до українців і допомоги їм, переважно військової, практично не змінилося з початку війни. А тепер до практичних порад. З нами на зв'язку редактор інформаційної кампанії з медіаграмотності «По той бік новин», представник Інституту розвитку регіональної преси Сергій Одаренко. Маю актуальне запитання. Які ресурси краще обирати, аби бути впевненими, що ми споживаємо якісну інформацію? Російські пропагандисти не соромилися закидувати український інформаційний простір своїми фейками ще задовго до повномасштабного вторгнення. Але з 24 лютого кількість фейків лише зросла. Однак українців на той час уже виробилася певна резистентність, стійкість до російської пропаганди. Ну і крім того, коли російські пропагандисти стверджують, що російська армія не бомбардує українські міста, не вбиває мирне населення, а люди на власному досвіді переживають геть протилежне, коли в окупованих містах бачать російських солдат, ну то очевидно, що тут вже ну просто жодні фейкові вкиди не спрацюють. Тобто в цьому випадку вже очевидно російська пропаганда не є ефективною. Ну і крім того, ми пам'ятаємо, що від початку повномасштабного вторгнення російська пропаганда
стала більш очевидною для західного суспільства. Почали закривати їхні пропагандистські ресурси один за одним. Ну і відповідно навіть змінився фокус західних журналістів, які раніше подавали інформацію про ситуацію в Україні крізь російську призму. Вони мали своїх спеціальних кореспондентів в Московському бюро, і вони звідти подавали інформацію про те, що відбувається в Україні. З того часу все змінилося. Журналісти приїжджають безпосередньо в Україну, вони все бачать на власні очі, і відповідно вони вже, навіть ми бачимо, використовують українську риторику про цю війну, не послуговуються російськими пропагандистськими наративами. Ну і крім того, сама ця війна є брехливою. От згадаємо, з чого вона почалася. Спочатку вони проголосили денацифікацію, демілітаризацію, ну і ще там щось було. Це навіть пересічні люди навіть не могли повторити, вони не розуміли, що відбувається, з якою метою. Ось. Ну і тому з часом російським пропагандистам довелося оперативно на льоту змінювати виправдання цієї війни. Як ми пам'ятаємо, потім з'явилася така байка про захист російськомовного населення Донбасу. А в листопаді минулого року рівень маразму вже досягнув того рівня, що вони вигадали десатанізацію. Ну, це воно було супроводжувалося інформаційним приводом, коли масово почали переходити московські патріархати під українську протекцію. Коли повернули у державну власність Київську лавру. Ну і крім того, ми згадайте оці такі банальні байки, коли цей розп'ятий хлопчик, який ще з 14-го року з'явився, на йому на зміну вони вигадали ще більш абсурдний фейк про цього байка про Фьодора Рятувальника, який їхав в автобусі, який нібито обстріляли українські диверсанти, як вони кажуть. Ну і він з-під обстрілу врятував цих школярок, але там, якщо послухати свідчення так звані російських пропагандистів, то вони просто губляться в своїх показаннях. В одних це мальчик Фьодор, в інших цей мальчик перетворюється на дівчинку. Ну і взагалі там просто ця маніпуляція, ця брехня розсипається просто на кавалки, якщо проаналізувати його під пристальним поглядом. Або згадайте от інший фейк про те, що нібито в Україні випускають шоколад під назвою «Смерть Альошки». Ну, очевидно, що якщо в першому випадку про Фьодора Рятувальника цей фейк покликаний мобілізувати російське суспільство на війну проти України, то інший фейк вже спрямований на те, щоб дегуманізувати українців, показати їхню жорстокість і таким чином викликати в російського населення ставлення до нас, як ми не люди, а тому ми не заслуговуємо на життя, нас можна сміливо вбивати. Дякую, що знайшли час для нас, тож будьте обачні, які джерела інформації обираєте ви. Це був проєкт «Давайте перевіримо». У студії працювала Діана Пожар. Залишайтеся СІ4. Програма «Давайте перевіримо». Правда чи фейк? Шукаємо та перевіряємо СІ4.